Кафедра дитячих інфекційних хвороб та дитячої імунології є флагманом вітчизняної вакцинології. Всі фахівці кафедри мають величезний багаторічний досвід викладання всіх питань імунопрофілактики інфекційних хвороб у дітей. Кафедра також є провідною з питань дитячої імунології, інфекції та імунітет, імунітет в нормі та в патології, первинні та вторинні імунодефіцити. Всі ці питання викладаються з позиції доказової медицини. Інфекції та імунітет. Імунітет нас захищає від інфекцій. Актуальні питання дитячих інфекційних хвороб викладаються з урахуванням великого свого досвіду і також з урахуванням сучасних досягнень світової медицини, безперечно, з питань доказової медицини. Будь ласка, звертайтесь, ми до ваших послуг. Всі питання, що стосуються інфекцій та імунітету, ви можете дізнатись на нашій кафедрі.